я люблю Божий дім, найрідніший куточок у світі. Добре бути з Христом там, де зібрані Божі діти. Церква мила мені, де осяєні радістю лиця, де Господні слова джерелом до сердець наших лються, джерелом до сердець наших лються. Тут зібрання святих, як же солодко з ними в єднанні, самих близьких мені, самих рідних сердець спілкування, лється Богу хвала, і молитви підносяться в небо. Тут багато тепла, тут багато духовного хліба, тут багато духовного хліба. Скільки радісних сліз в церкві люди знаходять спасіння, всіх прощає Христос, хто приходить сердечним довір'ям, серцем лину до них, до святих на землі, що від Бога, щоб зростати разом тут у церкві Ісуса Святого, тут у церкві Ісуса Святого. Тут зібрання святих, як же солодко з ними в єднанні, самих близьких мені, самих рідних сердець спілкування, лється Богу хвала, і молитви підносяться в небо. Тут багато тепла, тут багато духовного хліба, тут багато духовного хліба. Я люблю Божий дім, найрідніший куточок у світі. Добре бути з Христом там, де зібрані Божі діти. Добре бути з Христом в найтісніших стосунках сердечних. І не зможе ніхто відібрати це вічне блаженство, відібрати це вічне блаженство. Тут зібрання святих, як же солодко з ними в єднанні, самих близьких мені, самих рідних сердець спілкування, лється Богу хвала, і молитви підносяться в небо. Тут багато тепла, тут багато духа.